Трагедія на Закарпатті. Двоє рибалок провалилися під кригу. Чоловіки рибалили на штучному озері та не врахували, що крига занадто тонка. Інцидент трапився на очах ще одного риболова. Той викликав рятувальників. Перед цим намагався витягнути колег самостійно та марно. Майже 5 годин водолази діставали тіла з крижаної води. Загиблими виявилися батько та син з берегового. Рятувальники звертаються до жителів з проханням не ризикувати життям та не виходити на тонкий лід.